Часному марафоні для вас працюють журналісти «Фактів» та «Вікон». 6 самохідних артилерійських установок «Цезар» надасть Україні Франція найближчими тижнями. Ще 72 такі установки французи виготовлять для українського війська впродовж цього року. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Такі результати зустрічі в межах артилерійської коаліції, яку напередодні було запущено в Парижі. Рустем Умєров долучився до розмови дистанційно. Артилерійську коаліцію, що зіє в межах формату «Рамштайн», очолюють Франція та Сполучені Штати. До ініціативи вже долучилися 23 країни. Головна її мета, щоб Україна мала артилерійські сили і в короткостроковій, і в довгостроковій перспективі, повідомляє Міністерство оборони Франції. Ми маємо справу зі складним ворогом. В Росії є розвинена промислова база, і вам добре відомо, що її головним знаряддям є артилерія. Російська промисловість дозволяє військам випускати десятки тисяч снарядів по українських позиціях. Ситуація на полі бою показує, що артилерія незамінна. Ми маємо вдосконалювати наші технології, масштабувати виробництво боєприпасів та покращувати артилерійські спроможності. Очевидно, що ми змінюємо логіку. На початку цієї війни ми передавали матеріали зі складів наших армій, незалежно від розміру країни і моделі армії. Нам потрібно перейти до виробництва, яке дозволить нам безпосередньо під'єднати північноамериканську і європейську оборонну промисловість та всіх наших союзників до української армії і українського міністерства оборони. Також в Міністерстві оборони Франції заявили про плани надати Україні кілька сотень сучасних керованих авіабомб ASM «Хаммер». Вони здатні завдавати точних дистанційних ударів по російських бойових системах у тилу. Нагадаю, раніше президент Франції Еммануель Макрон повідомив, що Париж постачить в Україну до 40 крилатих ракет великої дальності «Скальп». Подальше постачання Україні зброї з Еммануелем Макроном обговорив і Володимир Зеленський. Президент України розповів французькому колезі про нинішню ситуацію та перспективи українського війська на фронті. Говорили і про те, що має увійти до нового оборонного пакету, який нині готує Франція. За підсумками розмови, Володимир Зеленський також анонсував підписання між Україною та Францією двосторонньої безпекової угоди. Подякував за створення артилерійської коаліції в рамках нашого оборонного формату «Рамштайн» та за готовність Франції поставити Україні саме цього року десятки «Цезарів», дуже результативних систем артилерії та снарядів до них. Також будемо і надалі посилювати нашу ППО. Дякую, Франція, за сильні рішення. На Харківщині днями оголосили обов'язкову евакуацію ще з двох громад – Курилівської та Кіндращівської. За даними облвійської адміністрації, там нині живе понад 3 тисячі людей, майже 300 з них – це діти. Куп'янський та Вовчанський райони Харківської області зараз потерпають від російських обстрілів найбільше. Окупанти гатять по населених пунктах з артилерії, мінометів, скидають авіабомби та ракети. Далі ви побачите кадри медичної евакуації. Самотню 73-річну жінку з-під Вовчанська, яка вже не ходить до лікарні, у Харкові вивозили волонтери, які винайняли для цього спеціальну автівку швидкої. Було так, дітей прикрили сумками. Олена Ключко – працівниця гуманітарної місії «Проліска». Вона їде до прикордоння вивозити самотню хвору пенсіонерку. Я сама пройшла таку долю окупації в селі Мала Рагань. Було складно, бо не було ні опалення, ні газу. На жаль, до їжі ми теж запасів, ніхто не готувався. Що таке сидіти у погребах, здригатися від влучання і не мати зв'язку з рідними, Олена добре знає. Нічого, все добре, ми вас зараз відвеземо в лікарню. Все буде добре, скажіть, будь ласка. Після звільнення Малої Рогані Олена, соцпрацівниця та психологиня за фахом, доєдналася до гуманітарної місії. Бувайте, ховайте гроші. У нас все безкоштовно. Це гуманітарна допомога, тому все добре. Пані Надії 73. Дітей немає, чоловіка поховала кілька років тому. Оце злічилися, поки долічилися, що не стала, то хоч ходила з палкою тоді з дому. Допомагають жінці сусіди. Хату дровами протопити, їсти принести. Вони ж її проводжають в евакуацію. А лікарня найближча де? Лікарня в нас у Бугаївці. 17-18 кілометрів відсюди. А так, є тут така, як амбулаторія. Тут таку допомогу вони
окажуть так першу допомогу і все. Більше вони нічого тут не поможуть. Якщо б вже я ходяча була, можна доїхати було. Транспорт, що найслаб легковуче, якусь би доїхала. Та ні. Коли обстріли до підвалу, пані Надія самотужки не дійде. Вона навіть підводиться з ліжка за допомоги мотузки. Обніміть мене, будь ласка. А я ж тобі казала, Надія Івановна, поїдеш, жениха ще знайдеш собі. А вони вже тут на місці. Я ж кажу так у коняку. Підняв. Вона вперше усміхається. Лікар зробив знеболюючий укол, аби дорога була легшою. Да, подзвониш, як справишся, щоб я тебе не відвлікала. Там усе закрию, зараз повиключаю. Дорога таки важка. Засніжило, трясе. Пані Надію везуть трасою, якою росіяни йшли з окупованого у перші години Вовчанська на Харків. Не дійшли. Будемо її підтримувати. У нас є соціальний супровід. Подальше ми будемо наглядати за нею, надамо їй гуманітарну допомогу у вигляді засобів реабілітації, так як з'ясувалося в ході, що у неї немає ні палички, ні ходунків. Такими швидкими волонтери евакуюють щодня з усіх прифронтових регіонів в будь-яку точку України. Породіллю з-під Куп'янська, стареньку з Сумщини, онкохворих та важкопоранених з Херсонщини та Донеччини. Загалом вже понад 500 пацієнтів. Вони всі чекають нас. Вони всі чекають нас. І вони знають, що ми приїдемо. І вони знають, що ми їм допоможемо. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна СТБ». Єдині новини. Масштабні відключення світла в окупованому Криму. Напередодні ввечері жителі великих міст захопленого півострова почали публікувати відео з неструмлених вулиць. Смотри. Вон город, у которого включили свет. А вот дома, в которых не включили свет. Ты их видишь? Я вижу, а ты нет. Про відсутність електроенергії та проблеми з мобільним зв'язком раніше повідомляли у Севастополі, Феодосії, Саках, Джанкої та Керчі. Причиною відключення російському Міненерго назвали аварійне вимкнення обладнання на Балаклавській ТЕС, що спричинило відключення двох енергоблоків. У профільному відомстві окупантів стверджують, що подачу електрики вже відновили. Нафтобазу у Петербурзі позаминулої ночі атакував дрон українського виробництва. Перш ніж досягти цілі, він пролетів 1250 кілометрів. Про це напередодні заявив міністр стратегічної галузі промисловості Олександр Камишин під час панельної дискусії в українському домі у Давосі. Ми здатні виробляти усе – від маленьких FPV-дронів за $350 до того, що сьогодні вночі долетіло до Санкт-Петербургу. Ця штука пролетіла 1250 кілометрів сьогодні вночі та влучила у ціль. Зараз ми можемо робити їх більше. Асиметрична війна вимагатиме безлічі безпілотників. Впевнений, цьогоріч ми побачимо більше таких подій. Нагадаю, напередодні вночі російське Міноборони повідомило про атаку нібито українських безпілотників, зокрема у Ленінградській області. БПЛА начебто було збито. Водночас, за повідомленнями російських телеграм-каналів, безпілотник упав і вибухнув на території Петербурзького нафтового терміналу. Більшість американських законодавців підтримує подальшу допомогу Україні. Про це президент Сполучених Штатів Джо Байден розповів журналістам після зустрічі з лідерами Конгресу, на якій він закликав політиків швидше розблокувати фінансування на подальшу підтримку України. Він також додав, що рішення про допомогу нашій державі затримує невелика меншість. Загалом, за словами американського президента, зустріч минула добре. Я думаю, що переважна більшість членів Конгресу підтримують допомогу Україні. Питання в тому, чи буде невелика меншість далі затримувати її, що буде катастрофою. Тим часом у Сенаті заявили, що можуть розглянути фінансування допомоги Україні вже наступного тижня. Про це повідомив лідер республіканців у Сенаті Міч МакКоннелл. І додав, що водночас його однопартійці сподіваються досягти згоди із суто внутрішнього питання посилення заходів безпеки на кордоні з Мексикою. Бо саме це питання гальмує ухвалення рішення щодо військової допомоги Києву.
До повномасштабного вторгнення вони були цивільними стоматологами, а зараз стали фронтовими. Команда волонтерів лікує наших оборонців просто на нулі. На автівці пересувній стоматології за майже 2 роки війни об'їздили чи не усі гарячі ділянки фронту. Створити такий кабінет на колесах вдалося, зокрема, завдяки іноземним партнерам. Отак працює стоматологія. Цей пересувний стоматологічний кабінет став справжнім порятунком для сотні військових. Добре, професіонально, без болі, без нічого. Все акуратненько, хлопці зробили, молодці. Волонтери-медики з багатьох куточків країни об'єдналися, аби допомагати нашим оборонцям на найгарячіших ділянках фронту. Мій побратим тут уже був, йому наростили, я подивилася, все чітко, все хорошо. Така, говорю, о, значить, треба йти, можна не боятися. Це дуже велика потреба, так як ми тут знаходимося на лінії фронту і у нас не завжди є можливість кудись виїхати, полікуватися. Стоматологи працюють на волонтерських засадах. Ігор родом з Києва до проєкту долучився нещодавно. Чоловік має 13-річну практику і нині без вагань лікує усіх, хто цього потребує. Ургентна допомога в основному це видалення, пломбування, консультації, в основному цим займаємося. Дантисти кажуть, особливої допомоги потребують військові, які не були на ротації тривалий час. Випадки бувають і критичними, тож виникає потреба термінових втручань. І саме цей підрозділ тут стоїть вже, ну, скільки, 18 місяців, да, чи 20, без змін. І дуже рідко люди потрапляють взагалі до цивілізації, до лікаря мають можливість потрапити. Є дуже складні випадки, системні. Втілити проєкт «Життя» вдалося завдяки підтримці іноземних партнерів. Ініціатором був Євген разом із донькою. Чоловік воював у добровольчому батальйоні в 15-му році. Саме тоді він сам став пацієнтом аналогічного бусика. Про свої візити волонтери попереджають завчасно і їдуть туди, звідки надходить запит. Вони всі морально підготовлені, їдуть на волонтерських засадах. І не було такого жодного разу, щоб лікарі при під'їзді вже більше до лінії зіткнення, так? Бо практично працюємо вже, ну, як правило, більш-менш в зоні бойових дій. Не було такого жодного разу, щоб волонтери, лікарі дали задню. Такий бус обладнаний всім необхідним – розхідними матеріалами, медикаментами та спецапаратурою. Роботи, кажуть медики, вистачає, втім, без втоми працюватимуть і надалі. До перемоги. Христина Венгеля-Ускайте, Денис Сінегін, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Українців попереджають про небезпечні електронні листи нібито від імені Служби безпеки України. СБУ зафіксувала підозрілі розсилки імейлів, через які зловмисники, ймовірно, намагаються збирати дані користувачів. Розсилка адресована переважно органам державної влади, зазначають у відомстві. Та припускають, що у такий спосіб за користувачами може шпигувати Росія. Правоохоронці попереджають, повідомлення оформлені правдоподібно, але містять шкідливі файли і додатки. Їх в жодному разі не можна скачувати. Але якщо це все ж сталося, повідомляйте в Службу безпеки. Такі новини на цю мить. Далі дивіться повтор вечірнього звернення президента України Володимира Зеленського.